Вітаємо з України. Новини на відкритому. У студії Валерія Майна. Попри ракетні обстріли та відсутність світла, працюємо для вас. Вранці Росія знов масовано атакувала Україну ракетами. За попередніми підрахунками, країна-терористка випустила за годину понад 60 ракет. Серед них ракети типу «Калібр», Х-101, Х-555, Х-59, Х-31. Скільки їх збили, поки невідомо. Про це повідомив спікер командування повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат. Під обстріл потрапила і Дніпропетровщина. Над регіоном збили 10 російських ракет, повідомили в ОВА. Наразі у Дніпрі всі котельні та теплорозподільчі пункти не працюють. Зупинена робота Придніпровської ТЕЦ. Якщо не буде влучань в енергооб'єкти, тепло та воду відновлять, повідомляють у міськраді. Крім того, у місті перекрили рух Південним мостом, зокрема, зупинено рух 18-го автобусу. Через відсутність живлення у місті вимкнені світлофори. На деяких перехрестях працюють регулювальники патрульної поліції. Відсутнє живлення на підстанціях електротранспорту та метрополітену, тому підземка тимчасово не працює, а також технічні рейси тролейбусів та трамваїв. На заправках традиційно утворилися черги. Міський голова Дніпра Борис Філатов закликав поповнити запаси води. У таких кризових ситуаціях воду можна набрати в ємностях та свердловинах, які облаштовані в місті. У Кривому Розі є влучання в житловий будинок. Зруйнований один з 5 під'їздів, 2 людей загинули, щонайменше 6 поранені. Серед них 2 дітей. Усі в лікарні. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Валентин Резніченко. Світла немає, зв'язок частковий. Електротранспорт та світлофори теж не працюють. Аптеки у районі соцміста відпускають за готівку. У шахтах на момент удару було 596 людей. Підняли на поверхню більш ніж 100. Тим часом у Кам'янському від електропостачання відключена лівобережна частина міста і частково правобережна, повідомив міський голова Андрій Білоусов. У Павлограді через відсутність електропостачання призупинена робота котелень, немає водопостачання. ДСНСники, електрики та всі служби працюють в посиленому режимі. У разі необхідності можна користуватися пунктами незламності. Нічого не фотографуйте та не викладайте в мережу, аби ворог не міг коригувати удари. Під час ракетної небезпеки будьте в укриттях. Через пошкодження енергетичної інфраструктури низка залізничних ділянок у Харківській, Кіровоградській, Донецькій та Дніпропетровській областях знеструмлена. Наразі пасажирські електропоїзди у цих регіонах рухатимуться за допомогою резервних тепловозів. 17 поїздів наразі прямують із затримками щонайменше на 30 хвилин. Жоден поїзд далекого сполучення не скасовано. Якщо ви пропускаєте свій рейс, довезуть наступним із тим же квитком. Слідкуйте за оновленнями інформації на офіційних каналах Укрзалізниці. Посадка та висадка через підземні переходи. Укренерго оголосило надзвичайну ситуацію, повідомили в компанії. Внаслідок ракетних обстрілів російських окупантів втрачено понад 50% споживання об'єднаної енергетичної системи. Сьома хвиля навчання. У Дніпрі продовжують опановувати нову професію майбутні водії тролейбусів і трамваїв. Їм дають поглиблені теоретичні знання, навчають правилам дорожнього руху та як експлуатувати транспорт. Відтак 40 учнів 3,5 місяці вивчають всі тонкощі нової спеціальності. І окрім теорії, опановують професію і на практиці. Відтак пробують керувати спочатку на території депо, а згодом і на маршрутах міста. Навчання безкоштовне. До того ж, учням виплачують і стипендію 6 000 гривень. Записатися до нової групи на водіїв трамваїв та тролейбусів можна за телефоном 093 459 54 83. Дніпропетровщина разом із столицею та Львівщиною у трійці лідерів за кількістю перспективних бізнес-ідей. Це показала 11-та хвиля урядової програми «Є робота», повідомили в обласній військовій адміністрації. Цього разу схвальний відгук отримали 23 проєкти. Їхнім авторам дадуть гранти на започаткування чи розвиток власної справи. Створення робочого місця гарантує отримання 150 000 гривень. Проєкт «Є робота» – стимул підприємницької діяльності. У ньому 6 програм, серед них створення переробних підприємств, теплиць, садів. Найпопулярніша програма – «Власна справа». Загалом Дніпропетровщина має вже 180 переможців конкурсу грантів від держави. Це люди із Дніпра, Кривого Рогу, Кам'янського та Слобожанського. Нині триває 12-та хвиля проєкту «Є робота». Вона фінальна цьогоріч. 4 колеса – добре, а 8 – це вже роликові ковзани. У Дніпрі переселенці з Харкова відкрили ролердром і ролершколу. Запевняють, поставлять на ролики, навчать ковзати на одній нозі та стрибати з трампліну. А професійним ролердромом слугувала парковка. Тепер маленьких та дорослих ролерів навчають на спеціально обладнаному майданчику. Про шлях незламності харківських ролерів. Ніколь Савченко далі. Вес тела полностью переносим на левую ногу. Нога слегка присогнута, правая нога полуфонариком объезжает. Руки тянем вперед. Руки. Есть. Ольга з Ігорем на роликах вже понад 10 років. Для них ролердром – справа сімейна. Козає навіть маленька донечка. Побільше, саме ролики звели чоловіка і жінку. Все закрутилось на чужому ролердромі. Там Ігор працював інструктором, а Ольга шукала підробіток. І він такий до мене під'їжджає, я кажу: «Привіт, я Оля». Він такий говорить: «Я знаю». А я така в шокі, думаю, ну як це? І потім вияснилось, що ми з ним давно були знайомі ще в соцсетях, пару днів так переписывались, и ну как бы и не сложилось у нас до встречи в жизни. Вот. Згодом жінка й сама стала на ролики. З часом інших почала тренувати. А коли в Ольги з Ігорем з'явилися постійні клієнти, вирішили – можуть стати школою. Власний ролердром у Харкові відкрили у 2021 році. Витягуємо руки по лінії, присідаємо, ноги у нас в розножці, пригнули, повернулись, витягнули руки перед собою. Праву руку сіла, випригнула, витягнула, руки з'їхала. Менш ніж за півтора року Ольга з Ігорем назбирали 200 учнів. Справи йшли вгору до 24 лютого. Через 3 тижні повномасштабної війни прийняли рішення – переїздять до Дніпра. У Дніпрі не сиділи, згорнувши руки. Перших учнів ловили просто неба. Перші тренування – на парковці. Якщо банально діти з батьками гуляли, я підходив, розповідав, що можна займатися, якщо у них ролики свої. Коли бачив людей вже на роликах, я по-любому там бувало навіть через дорогу перебігав, щоб підійти і пропонувати заняття. Так, коли ми почали вже вести заняття, люди самі підходили. Так прийшли на перше заняття у ролер-школу і Поліна з донькою. Ми з дочкою прийшли кататися просто на скейті, і він до нас підійшов, показав, що вона неправильно поставила ноги, а ми побачили, що він тренує іншу дівчинку, в нас теж були ролики, але вони якось не використовувалися до цього. Незабаром Ольга з Ігорем вирішили орендувати приміщення й облаштовувати власний ролердром. Були питання все одно до полу, були полопані плитки, це треба було все робити, були дірки в полу, ми це все міняли, десь буквально за 3-4 дня ми перестрілили тут поломанные полы переделали, и дальше уже обустраивались, то есть мы строили горки, делали лавочки, то есть полки под ролики, для того, щоб хоча б банально розставити їх нормально, щоб вони у нас на полу не лежали. Тепер тут облаштовують майданчики для трюків. Планують встановити кілька гірок та великі трампліни. Сподіваються, обладнувати ролердром закінчать до Нового року. На одній нозі там 360, там 360 задом. Хілтой. Це права чи ліва нога стоїть на п'ятці спереду, а друга нога стоїть ззаду на носку. Загалом у команді тренерів уже 5 досвідчених ролерів. Вчать кататися і на скейтах, і на пенібордах. А для найменших є інструктор з їзди на біговелах, дитячих велосипедах без педалей. Для переселенцев у нас есть небольшой бонус. Мы им делаем 10% скидки на весь прайс. То есть на тренировку, либо на катание. Хто що вибере. У школі є групові та індивідуальні тренування. Можна взяти ролики на прокат або прийти зі своїми. А ще на ролердромі влаштовують тематичні костюмовані покатушки. Наступну вечірку планують святкову, передноворічну. Ніколь Савченко, Олег Радіонов, OPEN NEWS, телеканал «Відкритий». Нещодавно вийшла книга «Послання з України» – видання із промовами президента Володимира Зеленського. Видавництво Penguin Random House зібрало 16 промов глави нашої держави. Більшість з них він виголосив під час повномасштабної війни. Вони мають допомогти читачу зрозуміти українців, наші прагнення, принципи та цінності. Книга «Послання з України» вже вийшла в усьому світі. Частина коштів від її продажу піде на відбудову України. Щедрик у засніженому лісі. У Латвії заспівали легендарну різдвяну пісню українського композитора Миколи Леонтовича. Виконали її офіцери та сержанти НАТО. Співали військовослужбовці англомовну версію української колядки «Carol of the Bells». Merry, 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 merry Christmas. Merry, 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 merry Christmas. А в Берліні з'явився мурал про українців, які втратили коханих на війні. Створили його вуличні художники. На стіні одного зі столичних районів зображена дівчина у вишиванці. Вона тримає тінь свого коханого. Мурал назвали «Відсутній». Намальований він за мотивами українського стінопису. У 2016-му ці художники розписали будівлю в Києві. Тоді мурал назвали «Присутній» і присвятили його анексії Криму. На цьому у мене все. Відсутність світла не зламає українців, бо світло в кожному з нас. Більше новин читайте на нашому сайті та в соцмережах, сюжети на YouTube. Тримаймо стрій. Ми – мужня країна, Україна.